Всім привіт, друзі, радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і я думаю, окрім війни, у нас є ще одна тема, яка різко стала всіх цікавити, от роками насправді не цікавила, нікого не парило питання, звідки береться світло, як ваші батареї отоплюються, чому такі баталії навколо Нафтогаз України йдуть. І всі такі думали, та це якась непонятна лабуда, таке воно знає значення. А от як тільки почалися масові удари рашистів по нашій енергетиці а відповідно почалися відключення світла. Всі раптом згадали, Боже, як же це важливо? І що ж там відбувається? А що ж там та Та, друзі, ви правильно зрозуміли. Говорити ми сьогодні будемо саме про енергетику, тому що, ну я думаю, це фактично вже давно можна назвати енергетичним фронтом. Ми всі зрозуміли, що е ситуація в цій галузі напряму впливає на ситуацію в Принципі з життєдіяльністю України, і тому це дійсно дуже важлива історія. І сьогодні у нас в гостях, як я обіцяв на минулому тижні, ми з паном Максимом Білявським говорили по телефону, тому що він було незручно тоді. І він виконав своє слово і прийшов до нас в студію. Ну, Представимо його так: просто експерт з енергетичної галузі, хоча він там займав багато відповідальних посад свого часу в енергетичній сфері. Добрий день, пане Максиме. Слава Україні! Героям слава. Да. Коротше, просто вас представляємо експерт з енергетичної галузі. Аналітик або взагалі Аналітик. або взагалі за освіту я інженер і, і моє серце тяжіє саме до інженерно-технічних дисциплін Це і чудово. інженерної роботи, про яку я хотів би власне розповісти, поділитись з нашими слухачами. Супер. Е ну єдине, що давайте я спочатку задам ідіотське питання. Ну а всіх дуже хвилює, тому я його задав. Е так чи не буде повного блика? Ні, повного блокауту не буде, в тому числі з технічної точки зору, завдяки власне діям і проекту, який був реалізований фахівцями ЕНЕК «Укренерго» та міністерством енергетики України за останній час з 24, з ночі, 24 лютого лютого, ага. поточного року, наша енергосистема синхронізована з європейською мережею. Це перше. Ну і безумовно, щодня, щодня щодоби і аварійно-відновлені бригади, які налічують. Ну, більше, ніж тисячу людей працюють над тим, аби дійсно тотального блокауту не було, але в площині регіональних систем, регіональних мереж. Але все ж таки я хотів би повернутися до угу. моменту синхронізації. Що це означає? Це означає, що фактично ми свою частоту калібруємо по частоті об'єднаної енергомережі Європейського Союзу. Це нам дає певний запас стійкості і стабільності енергосистеми, і у випадку того чи іншого інциденту, ми знову ж таки частоту перед включенням перед підключенням будь-якої з електростанцій в Україні будемо калібрувати за частотою енергосистеми Європейського Союзу. Пропоную все ж таки проаналізувати, а якби цього не сталося. І була би вже давно. І багато втягну. хто працював, в тому числі, на жаль, в інформаційному просторі, аби цього не сталося ще в січні-лютому в намагалися переконувати громадськість, впливати на суспільну думку, що нам потрібно залишатися в паралельній роботі з енергомережею держави-агресору, тобто Російської Федерації. А хто це говорив? Багато було експертів, деякі з них вже на лаві підсудних. Це реально були експерти, чи це були кучі дупи. Я вибачаю з каналів Медведчука? Ну просто я, я їх титрували як експерти, тому власне посилаюсь на їхні титри. Що стосується власне лютого місяця, я хотів би з цього моменту розпочати наш діалог саме з в ніч, з 23 на 24 лютого, відбулася синхронізація з європейською енергомережею. До цього ми працювали в ізольованому режимі. Що це означає? Це означає, що у нас був певний поріг, скажімо так, до стабільності, коли миттєве або розвантаження, або навантаження енергосистеми виводило нашу енергосистему з стабільної частоти 50 Гц. Ми не можемо опускатися нижче частоти 49,95 і не можемо працювати більше, коли частота 50-05. Тобто, коли частота більша, це профіцит виробництва, коли частота менша, це відповідно дефіцит генерації. Ну, Те, що нас зараз тому з точки зору, з технічної точки зору, з врахуванням і розглужності енергомереж різних класів напруг і синхронізація енергосистеми з європейською мережею тотального блокауту бути не може, але звісно залишаються ризики. Воєнного характеру, але з врахуванням того, що наші спроможності повітряних сил України вони збільшуються із дня в день, я особисто вважаю, що ризики тотального блекауту, знову ж таки повторюсь, вони вкрай малі. Давайте черговий раз, бо я все одно, хоча ніби, як, знаєте, у нас вже скоро як три місяці ці обстріли йдуть. Дуже багато людей все одно, іноді. от я, чесно кажучи, для мене от шоком, от ви не повірите, коли, от, наприклад, нещодавно, ну як нещодавно, десь 6 грудня, да, коли, чи 16 грудня, ну, якийсь з ось цих останніх ударів. Е е е е коли черговий раз Молдова заявила про те, що у них теж там мерехтіння освітла, що там у них загроза вимкнення. ви собі не уявляєте, що починається, коли починає, ну, чи ж Ви якраз уявляєте, я думаю, і народ починає писати, ага. Значить, якщо у Молдови теж вимикають світло. Значить, напевно, ми продовжуємо продавати їм електроенергію. Ну тобто, люди фізику не вчили, вони не розуміють, як працює електрострум. Тому давайте, от ще раз: з найпростішого. Отже, блекаут, що таке блекав, це означає, що тухне все чи як? Це означає, що просто, грубо кажучи, виникає якась ситуація, при якій всі генеруючі потужності вимикаються. Так чи як? От давайте визначимо що по термінології. Е, mm -hmm. Якщо ми підемо все-таки повернемося до термінології, так. є таке поняття як системна аварія. Її mm -hmm. на професійному слензі називають blackout, вона передбачає ситуацію, в якій дії диспетчера системного апаратора або системи розподілу не впливають і не змінюють повну зупинку енергосистеми. Тобто енергосистема не підконтрольна і не регульована. А як це може бути взагалі? Це може бути. Ну, яким чином, ну, отже, є енергоблок, неважливо там, він що його там, вугілля, там, атомка, він працює, він видає електроенергію. Як це він може бути некерованим? По-моєму, некерований – це Чорнобиль е, тільки. Якраз власна не система це коли відключається від енергомережі вся генерація. Тобто спрацьовує система автоматики. То в тоді в... просто електроструму немає, все? і все лягає, чи як? Так, але знову ж таки, є нюанс, е, який полягає в тому, що. Диспетчер не може відновити роботу енергосистеми, а це означає, що він не може відкалібрувати частоту на головній, скажем так, електростанції і її увімкнути в мережу. Тому, Тому. вся і суть. Тобто, грубо кажучи, нема немає леп, нема там не знаю, тобто Ні, не обов'язково. А чого Не обов'язково. знову ж таки? При тім як підключити електростанцію, потрібно синусоїду mm -hmm. синхронізувати на видачі електростанції з синусоїду в мережі. Mm -hmm. Так от, якби у нас не було синхронізації з європейською енергосистемою, нам не було б з чим калібрувати синусоїду головної електростанції нашої держави. А тому це, що що? це що це можна говорити? Не буду називати плюс питання в тому, що якраз і запускається енергосистема діями диспетчера, коли задається частота. І оскільки ми синхронізовані з європейською мережею, нам є від кого. Взяти цю синусоїду і запустити першу головну електростанцію. Далі підключається електростанція менш, меншої потужності. Я зрозумів про що і так відновлюється фактично Десь. так енергосистема Між іншим. Ви якраз демонструєте приклад віолових відключень, ну, так? Так? <зум> якраз по принципу <зум> по принципу дерева. <зум> <по, зум> та, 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 так, от якраз та, і. Реанімовується робота енергосистеми. Так само згори, ну грубо кажучи, ну, сперш, з головної системи. Безумовно. Безумовно. Так само і розвантажується енергосистема, тому що є швидкість набрання на потужності. Угу. Там, умовно, 5 мегаватт на хвилину. Це умовно. Так? так само, коли набирається потужність виробництва, має набиратися синхронно. Поту потужність розвантаження, тобто потужність споживання, і якщо цей процес порушується, тоді відповід, відповідно може зникнути частота і можуть виникнути інші позаштатні ситуації. Так, от власне, через це не може бути тотального блокауту, тому що у нас є звідки взяти синусоїду. Якби ми працювали в ізольованому режимі. Тоді у нас синусоїди не було би де взяти. Це перший момент. Другий момент він полягає в тому, що у нас стійкість до миттєвого розвантаження або навантаження там була надзвичайно мінімальна. Вона приблизно дорівнювала обсягам споживання одного великого промислового регіону України. Тому з підключенням синхронізацією енергосистеми України з європейською мережею у нас в декілька разів зросла стійкість. До миттєвих розвантажень навантажень, угу. які е, проявляються у фізичних перетоках електричної енергії, Це що ці, ворожа пропаганда думає, да. називає нібито як експортно-імпортні операції. І тут важливий момент: він пов'язаний з тим, що експортна операція може називатися лише експортною е, тоді, коли відповідна угода. Або перетин кордону зафіксований державною митною і фіскальною службою. Так от, наскільки мені відомо, як за повідомленням оператора системи передачі, який забезпечує комерційний облік електричної енергії, так і за повідомленнями інших урядових інституцій, жодних операцій з продажу електричної енергії не було з 10 жовтня. 2022 року, і з фізичної точки зору бути не може, тому що якщо ми подивимося на фізичну модель, у нас потенціал нижчий аніж у Європейському Союзі. Це означає, що з точки зору фізики молекула або атом, електрон, можна навіть так сказати, він не зможе перебігти з енергосистеми України Європейський Союз. От і все. Ви зараз просто розбиваєте стільки конспірологічних міфів. А як же чемоданами світло вивозять Молдову, там продають прокляті олігархи? там ну чи хто це неможливо. Закони фізики, вони не підвласні ні ворожій пропаганді. Ну, але повірте, ні вірять же, вірять різним політиканам. На жаль, вірять. І між іншим, знову ж таки, ворожа пропаганда в інформаційному просторі це ж наступний етап після. Повномасштабних власне обстрілів ураження. так, тому що е, ворог працює по принципу е, гібридних операцій: фізичне ураження і е, власне вплив на інформаційно-психологічному фронті для зміни суспільних настроїв. Але цього ми з вами, пане Богдане, їм не подаруємо. Ну, безумовно. Я з вашого дозволу. Давайте я вас трошки так е, покатую, на, хоча покатую ви інженер. я просто хочу реально, щоб вже люди, хто там, звісно, кого зацікавить, технічно просто зрозуміли, щоб їм на пальцях це пояснили, бо я розумію, що дуже часто навіть люди, які фахові, вони просто ці питання якби обходять, тому що думають, та все нічого ніхто не пойме. Я зразу простими словами Між іншим, у нас у нас є велика проблема. Я з нею почав стикатися ще коли працював в комунікаціях і Нафтогазу кортранзазу. Коли важливі технічні деталі нівелюються від власне, операторів інфраструктурних мереж. Між іншим. Хотів би висловити свою думку. Я вважаю комунікацію Укренерго доволі професійною і взірцем для комунікації енергетичної галузі. Але я вам скажу, був один момент, от, наприклад, від якого там у всіх реально вибачаюсь похала в трусах. Я пам'ятаю, після останнього удару, коли українсьчайна ситуація, і задус але, але є, але є нюанс. Якщо уважно читати прес-реліз, там буде посилання на кодекс системи оператор системи передачі. Думаєте, хтось там розбирається? але нам потрібно розуміти, що Електрична енергія, тобто фізичний її переток, є похідною від фінансових операцій на ринку електричної енергії, тому для того, аби постачальники після аварійно-відновлених робіт Змогли виконати свою функцію і подати електричну енергію своїм абонентам, їм безумовно потрібно, їх безумовно потрібно, скажімо так, захистити від банкрутства, тому що на рахунках просто нічого не залишиться. І тоді вони не зможуть закупити електричну енергію, а розрахунки за неї ну, вкрай низькі. Пане Максиме, ви ж розумієте, що ти... дякую потім Укренерго, що вони достатньо до оперативно розмістили при сериї де написали, що ребята. Стоп, стоп, це не для вас, це для ринку. Вам вас це не стосується. Ну люди де це сприйняли. Ага, надзвичайна ситуація, все, всі померли. Знову виключать світло, ніколи не включать. Ну розумієте, да? я просто. Ну, З приводу, до речі, от якщо може говорили, з приводу комунікації. Не знаю. От мені сьогодні скинули дуже цікаву інфу. Мої знайомі, які живуть в селі під Києвом, не буду казати, де. ну, Значить, як у них відбувається вілове відключення світла? Значить, у них створений вайбер-чат з місцевим електриком? Ні, це проблема між іншим. І так. я вам хочу сказати, що навіть інколи місцеві? Я знаю конкретні випадки, до мене звертались мої колеги, власне, як до людини з руками, так uh -huh. Uh -huh. і кажуть, скажіть, будь ласка, а чому у нас? В квартирі немає електричної енергії, а, подаль, а насос працює на подачу води. А тому, що електрик забув е, власне виконати операцію. Розумієте? Ну, а там я, я хотів похвалити. Він сказав, просто чи, чувак пише, наприклад, за, там, рівно за 15 хвилин, каже, хлопці, якщо набирайте воду там, чи що, буду вирубати електрику на 3 години. Рівно о 3 годині, потім він каже, хлопці, ура! Через 10 хвилин включаю, і все працює. Ну, і зараз, звісно, про це складно говорити. Я розумію, що в Києві зараз зорні як в страні відключення електроенергії. Але ну, от, як представник дому, який, я нічого не маю проти, я вже розумію, що в них своя внутрішня логіка. Вона є, безумовно, цих виключень, але вона ніколи не співпадала з тим, що пишуть на сайті. І я ніяк не можу зрозуміти, чому. Тобто, грубо кажучи, от в мене написано, що ви мають вимкнути о 9-й. Ніколи в житті. А я вам поясню, чому. Ну, вимикають рівно о 12 І я розумію, що це інший графік, по якому мене ви мають вимкнути загально. Це не графік. Скоріше за все, мова йде про аварійне відключення. Це теж графік аварійних відключень. Поясню, чому не збігаються конкретно година в годину. Але є ж є ті, у кого збігається, пане Максим, ви розумієте? Є. От Знову ж таки, повертаючись до архітектури розподільчих мереж, все залежить від. Того до якої підстанції або розподільчує, або мережі. мережі підключений той чи інший абонент. Навіть таке трапляється конкретно в конкретних випадках. Є що підстанція є транзитною, через неї проходить струм на іншій підстанції, тобто дуже дуже складна і інколи навіть в порушення чинних вимог побудована розподільча мережа, і це є велика проблема. Так, от тобто, технічні умови на підключення в певний час в. В певних випадках видавались, так, видавались з порушеннями. Так? Але це, скажімо так, компетенція наших колег з інших державних інституцій для дослідження. Так? Стосовно, власне, чому перше запитання, чому відбувається не, год, не хвилина хвилину? Все дуже просто, тому що, ну, безумовно, від команди диспетчера на розвантаження. Теж Потрібен час. Якщо, наприклад, відключення трансформатору відбувається в ручному режимі, таке теж буває. Відповідно, тобто, ну то підходить. має оператор власне підійти до до слі... Слюсар Підходить там чи електрик, і вот е, реле так. тягне вниз на а коли, наприклад, а коли, наприклад, розвантаження відбувається в автоматичному режимі за рахунок телемеханіки, та кнопочку е, на кноп, кнопку натискає безпосередньо оператор системи розподілу. Далі йдемо, може таки ставатися взагалі графіки. Формуються з вечора попереднього дня. Вони погоджуються протягом ночі, це доволі тривалий, тривалий процес, і це, ви правильно сказали, прогноз. Так от, завжди попасти в прогноз надзвичайно складно. Я пам'ятаю, коли я робив розбивку по газу з операторами системи розподілу років 15 назад, працюючи диспетчером. Ну, попасти. Порозбився, що тебе побутові споживачі там в трьох областях відразу. Куп в куп будуть споживати цей газ, ну це неможливо. Так само, і така є, і промисловість і бюджетні організації. Тут так само диспетчер оператора системи передачі він роздає ліміти на регіони на області. А область, якщо вже не справляється, обленерго, так, якщо обленерго вже не справляється, є високий ризик застосування, ну фактично високий, тоді застосовуються відповідно відповідно графіки аварійних тобто, відключень і, і можуть відключити ну фактично всю ліцензійну зону діяльності оператора системи передачі, тобто обленерго. Тобто, тому Зараз знову ж таки аварійно, аварійно, тому що нам потрібно підтримувати баланс перетоків між іншими регіональними енергомережами. А у них у нас їх сім. Ну і ще найближчим часом долучиться ще одна регіональна мережа це Автономна Республіка Крим Україна. Ну, це да, хотілося б. Ну, давайте поки з цим розберемося. <сум> Добре, у мене таке ще питання: от суто технічного характеру, дивіться, чим викликана от довжина, наприклад, аварійного відключення. Тобто, ну, вибачте, моє дуже тупе питання, от, грубо кажучи, ну от умовно. А, там, Київ. там, Йому видали от такий, от, наприклад, ліміт, він перевищується. Ясно. Ми всіх вирубаємо, все понятно. Чому саме три години? Чому саме п'ять? Чому сім? Тобто я не кажу, коли там просто вибачте трансформатор, вибили його треба поміняти. Це все ясно. А от чому як вимірюється саме довжина? Я просто не розумію. Наприклад, я до чого веду? От у вас перевищили, ви їх виключили, а хвилями розбивається. І потім зовключили. Розрозби розбивається період максимальних навантажень на кілька черг. От, власне, а по кількості черг, от, 에, умовно, там, 12 годин розбивається по на, кіль, на кілька черг, на три черги, от маєте 4 години. Uh або на 4 черги маєте 3 години. Ну, 5 черг немає, там, або 3, або 4 черги. Ну, так, і відповідно ці черги відпрацьовуються по конкретним групам станції підстанції, станції трансформатор. Цікаво. Тобто, і між іншим. 에, От ви дуже вдало показали так принцип піраміди, Це віяло. Так от віялові відключення. Вони ж власне. І чому називаються віяловими, Тому що якщо їх зобразити від джерела генерації і власне розподілення, ну якраз вигляд такої ялинки, віяла. От такий от принцип. Добре, ще трошки де дурних технічних питань давно хотів з ну, навіть технологічні, я да. б навіть так сказав. Ну просто що я, наприклад, для мене нема проблеми, коли виключають. Я просто хочу розуміти, чому це як це відбувається. Тобто для мене це важливо, розумієте? Якщо я ну я з тих людей, які розуміють принцип, тоді мені все окей. Е, Декі ну, розумієте? Причим є декілька. Перше, коли ми не вписуємося в ліміт. Ну, це відповідно, відповідно застосовує графік аварійного відключення. Ще потрібно пам'ятати, що кожне обладнання розраховано на певну кількість комутацій. Uh -huh. І я не виключаю ситуації, коли внаслідок довготривалого застосування графіків відключень те чи інше обладнання або навіть група обладнань, вони будуть виводитись в ремонт, ну, тому що потрібно замінювати осердя і інші відповідальні uh -huh. вузли. Такого обладнання інакше м, служити воно довго, явно не буде. От я, до речі, хотів вас питати таку штуку. Е, я не знаю, там теж дуже популярний міф, що нібито от є ті, кого виключають частіше. І ті, кого ні. Я ну, тобто, абсолютно очевидно, що я зараз не буду навіть піднімати питання про те, коли, наприклад, просто будинок живиться від якоїсь там критичної інфраструктури чи разом з нею. да? Ну, Тому зараз я знаю, там багато де просто людина приходить і вживу його вимикає. Ну, Ви ж просите, щоб його вимкнули. Окей, без проблем, вимкнемо на питання. Але от, е, чи є таке, ну я не знаю, от поняття, ну, грубо кажучи, як балансуюча лінія. Тобто та, яка буде виключатися частіше, якщо треба балансувати е, якісь історії? Чому? Тому що на ній нема нічого, окрім, грубо кажучи, побутових споживачів. А все буде залежати від того, до чого цей фідер підключений, угу. і все буде залежати від того, яка буде, яка буде дефіцитна потужність в системі. Угу. Тому запитань дуже багато. І знову ж таки, ми можемо з вами піти на конкретні приклади, але я б не хотів би, тому що ми тоді розкриємо фактично технічні секрети. Я можу лише вам сказати, що е, кожна лінія, тобто фідер, е, вони мають е, свою категорію важливості. О, значить, я такий був правий! Але. Я, значить, я не шизик, друзі! Я не шизик, Єс! Дякую, пане Максиме. Але ми ж чудово з вами розуміємо, що е, та ж сама. Е, так, це станції, справедливо. об'єкт, підрозділ Державна служба надзвичайних ситуацій. Вони мають принаймні е, мати аварійну систему заживлення. Е, а провайдер е... має мати свою 10-вольтну лінію резервну. Наприклад, якщо він живить там 100 тисяч людей. Ну це все споживачі е, першої категорії. Е, і відповідно споживач першої категорії він має мати як. Е, Основну і резервну і резервну лінію заживлення. Фух, слава і, між іншим, важливий момент є резервна лінія заживлення або резервне джерело живлення, це безпосередньо відповідальність цього суб'єкта господарювання, про який йде мова. Наприклад, а, деревно, якщо мова, про якщо мова, на цю тему. Якщо мова йде про комунальне підприємство або компанію, яка забезпечує. Систему зв'язку угу. це їх відповідальність, але я знову ж таки хочу сказати свої спостереження стосовно операторів систем і мобільного зв'язку і провайдерів. Здебільшого вони навчились кооперуватись. І ділити потужність між своїми об'єктами, якщо вони знаходяться поряд. Це, знаєте, от, один з прикладів е, тієї консолідації, яку ніколи не будуть мати в Орді. От ніколи. Дай Бог, дай Бог. дивіться, ще один момент хотів спитати. От постійно нас, грубо кажучи, зараз закликає, продовжує закликати всі наші енергосистеми, там, Київські, Одеські, будь-які інші. Е, ну, Обережно використовувати електроенергію, не включати все одразу, коли вас включають і так далі. Е, тому що, я так розумію, що миттєве підвищення потужності, воно ж палить і трансформатори, або просто автоматика всіх вирубає одразу. Я так? Правильно розумію. Абсолютно до речі, точно. От якщо автоматика вирубила, скільки приблизно треба часу, щоб до тебе повернулася черга, грубо кажучи? Е, ну, Щонайменше півтори години. Не менше, так? Не менше, Так, не менше півтори години. Цікаво. І це тут суто технологічне питання. Це взагалі вже не людина навіть вирішує. Техніко-технологічне. Чому техніко? Тому що все залежить від обладнання, все залежить від автоматів, від реле, а технологічна, яка буде навколо ситуації, тому що знову ж таки той чи інший об'єкт або розподільчі мережі – це ж невід'ємний елемент великого механізму. І знову ж таки, тут ніхто не відміняє закони фізики, і де буде якийсь струм, де буде яка напруга. Добре, таке ще питання. Дивіться, ну от ми з вами починали з питання тотального блекауту. Ви я думаю, так всім все пояснили. Але тобто, ну от у нас вже був, по суті ситуація блекауту на півгодини десь приблизно, 23 листопада. лице. Браунаут був. Браун аураунаут, не блекаут. А знаєте чому? Поясніть. будь -як. А тому що у нас не було стовідсоткового дефіциту потужності. Це а, перше. було 50%. Більше 50%. Е -е, ну да, е -е, значить на той момент було понад 50%. далі. У нас відповідно внаслідок різкого падіння частоти, лавини частоти, так? Виключили. Сфі, Фактично, енергосистема дефрагментувалась. Де про... Фрагментувалася. Фрагментувалась на окремі маленькі мікро. Так це ж є мета, головна росіян, я так розумію, так? Да? Безумовно. А наступна мета це вплив на суспільно-політичні настрої населення. Так от, 23 листопада відбувся браун аут тобто лавина частоти, яка призвела до сегментації енергосистеми України, але 100% її втрати потужності виробітки не було. Грубо кажучи, наскільки я розумію, для нас критичним моментом, звичайно, є виключно. Тобто, це головна, найбільша мета росіян, щоб, грубо кажучи, у нас вирубалася АЕС. Давайте грубо простими словами. А між іншим, вони над цим працюють давно. Ага. Навіть коли у нас немає масштабних атак на нейросистему України, на жаль. Ага. Вони ж обстрілюють регіональні енергомережі, так, так, так. лінії електропередач, і тому подібне. Тому взагалі говорити про те, що умовно сьогодні енергосистема або газотранспортна система не приведи господи не постраждала. Ні, вони постійно обстрілюють об'єкти в регіонах, тим самим знижаючи гнучкість, спроможність нашої енергосистеми України. Тому фактично у нас енергетичний фронт щохвилини, що секунди. Навіть згадати 2014-2015 mm -hmm. рік. В той момент я працював в Укртрансгазі, і мені доводилось виїжджати на лінію зіткнення і обстрілювали компресну станцію Лоскутовка, і обстрілювали магістральні газопроводи, які з'єднували Новопсковський розподільчий вузол з нашим символом містом. Маріуполем та ага. тобто і сотні інших об'єктів обстрілювались, тобто енергетичний фронт у нас по суті з 2014 року. Ну але не такий же розумієте, як не такий масштабний, але що стосується знову ж таки наших колег, хазовиків, електромантерів, ми це все пройшли, звісно, в менших масштабах, і це знаєте, додало додаткової міцності нашим аварійно-відновленим бригадам. От ще одне питання не можу вам не здати. Я знаю, що ви, звісно, на нього, скоріше все, відповідати будете дуже оптично і правильно. Але е це вже особисто від мене питання. Е ну, тобто, ми всі бачили вже багато фотографій, що у нас вже, е не дай Бог, навіть якщо там є прямий приліт, якийсь трансформатор чи ще кудись, то зазвичай він тепер навіть бетонними плитами намагаються там відгородити, чи там я вже мовчу про мішочки з піском там, і так далі. Але я от пригадую 10 жовтня. І удари жовтні. І от там у мене враження таке було, що, в принципі, ну, не сильно готували нашу енергетичну систему з точки зору саме фізичного захисту до початку цих е, широкомасштабних атак. Чи так можна сказати? Ні, не можна. Не можна. У, мене, у мене зовсім інша позиція. Прошу. Я вважаю, що е, підготовка була зроблена на належному рівні, як того передбачав. Власне, фінансовий план та інвестиційні програми ну... суб'єктів господарювання, і тут ми якраз це питання влади переходимо переходимо у фінансову площину. Тобто, наскільки це можливо було передбачити у програмі усіх видів ремонтів, інвестиційних програмах, це було зроблено більше зробити чисто теоретично можна було б, але це позначилось на тарифах. Скажіть, бетонну коробку, це дорого коштує. Я розумію, що трансформатор великий це як двоповерховий будинок, насправді. Особливо такі, які нам почали вибивати расисти. Я розумію, що побудувати навколо кожного з них бетонний якийсь такий здоровенний цей це дорого коштує. І не тільки є ж нюанс. Не лише питання в грошах. З однієї сторони, це недорого коштує. Ну, Бетонна коробка це... це недорого коштує. Але є нюанс пов'язаний з правилами безпечної експлуатації енерготехнічних установок, доступом в тому числі підрозділів державної служби надзвичайних ситуацій у випадку возгарання та інших позаштатних ситуацій. Ну а що робити? тобто, чисто теоретично, взагалі можна було їх там, не знаю. не знаю, ізолювати повністю від зовнішнього світу, але їх потрібно обслуговувати. Є е, такі ресурси, як трансформаторне масло, так? Ну, так. ну, Потрібно е, його змінювати е, з певною періодичністю. Як це зробити? Бетонна коробка доступ. Е, знову ж таки, е, з практики, знову, з практики. Прошу, прошу, прошу. для того, аби бетонну коробку, так, потрібно завести бетонні плити, е, відповідно, виписати наряд на кран угу. 20-тонний. Кран має приїхати, має приїхати вантажівка, зняти uh -huh. ці бетонні плити. Але в фінансовому е, плані звіті підприємства у вас будуть витрати. Кран споживає в годину там, приблизно до 100 літрів дизельного пального. Да? А дизельного вам здається, пального... що цей трансформатор набагато дорожче коштує? Погоджуюсь, але проблема в тому, що тобто підсумовуючи відповідь, проблема в тому, що ці кошти... Е... Не в повній мірі були передбачені в інвестиційній програмі, в програмі усіх видів ремонту. Окей, у мене питання таке. Дивіться, я, звичайно, зараз ми, ми не будемо зараз розбиратися про те, що хто в всьому винен, то після війни будемо розбиратися. Але ну просто понятне, що абсолютно більшість енергетичних об'єктів у нас знаходяться в приватній власності. Тобто я розумію, окей, навіть питання приватного власника то ще таке. А держава могла це передбачити? У нас вибачте купа ТЕЦ державних. Цьому Держава максимально передбачила все, що вона могла зробити з точки зору інвестиційної програми, вона зробила. Далі. Я кажу фізичний захист, ну розумієте, от, грубо кажучи, вибачте, я зараз буду як тупий аматор говорити. З квітня місяця, з квітня місяця всі криком кричали, що як тільки будуть наближатися холоди, росіяни почнуть нам бити по тез, по енергетичних системах. Всі, ну згадайте, всі ж кричали. Я просто хочу зрозуміти, наскільки з вашої точки зору було це розуміння? У енергетиків воно може і було, я не сумніваюся. Але вони діяли, як ви сказали, в межах свого бюджету, як Збройних сил України перед 24 лютого, так само. Чи вони розуміли, що буде напад? Звісно, розуміли, але що було, то й робили. Чи було це розуміння, скажімо так, у наприклад, Кабінету міністрів, е, там, ну, президента і так далі? Ну, тобто, у людей, які керують. Це було на, мій погляд, на мій погляд, це розуміння було, але завжди в органах державної влади існує, скажімо так, виклик. Він пов'язаний з тим, або збільшити фінансування, а відповідно, і тариф. Для споживачів угу. або все ж таки знайти якийсь компроміс між інтересами умовно виробників та інтересами споживачів Ну як знайшли? Ми зараз ну, в дуже серйозній системі ситуації знаходимося. Ну от мені просто цікаво, чи можна було щось фізично зробити за ці півроку. Щоб і от ситуація не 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 бувала таких ознак, як вона набуває зараз, на мій погляд, все, що можна було зробити фізично, було Зробили. зроблено більше ніж навіть мішки з піском Точ... там якісь ні, Чи це були, не було били. знову ж таки. По скажімо так, місцю своєї основної роботи я тривалий час перебував у місті Запоріжжі. Угу. Так і е, бачив обстріли ці постійні да? ну обстріли, це вже знаєте, це як звична звична буденна справа. Я просто бачив наскільки злагоджено працювали і комунальні служби, і енергетики. Угу. І я більш ніж переконаний, що е, такий формат роботи був, є і буде в усіх регіонах нашої неньки України. Почув, тобто, грубо кажучи, чи можна уже говорити. Що російський план обвалення нашої енергосистеми не спрацював? Не спрацював. Але давайте згадаємо, буквально там кілька днів тому вийшов І не регістр... спрацює. Вийшов пан Шмигаль і сказав, що ну, при найгіршому розкладі відновлення системи займе від 7 до 10 днів. Що це має от означати? Це от повторення 23 листопада, грубо кажучи, Ні, що це? це ще гірше. Це самий найгірший сценарій, який лише можна уявити з точки зору теоретичних основ. Управління енергетичною системою. А, так, так, я зрозумів. з такої точки зору, тобто це песимістичний сценарій, є реалістичний сценарій, і є оптимістичний сценарій. Оптимістичний сценарій це коли обстрілів немає, і ми продовжуємо відновлювати відповідальні об'єкти енергосистеми України. Реалістичний сценарій, який ближче до життя, так нас обстрілюють і не лише масштабними хвилями, але і локально. А це, на мій погляд, навіть більший виклик. Чому тому, що нам потрібно забезпечувати достатність ресурсів на лінії зіткнення, аби сили підтримки, сили тилового забезпечення мали усі спроможності виконувати бойові завдання? Тому реалістичний сценарій це коли є обстріли з певною періодичністю часу, з певним з різними масштабами, угу. і ми посильно. І надсильно відновлюємо об'єкти енергосистеми. Я вам хочу сказати, що після дев'ятої хвилі так, масштабної <кій> ракетної атаки я особисто не очікував таких швидких, швидких темпів відновлення. А з чим це пов'язано? Що... тим, що західна допомога надходить? Чи ми навчилися, ну, чи знати... може ми обманюємо ворога вже? 에... І у нас є якісь там. Я би не став е, прямо відповідати на це запитання, але користуючись нагодою, я хотів би подякувати звичайним людям, які, ви знаєте, е, просто просять не заважати. Це люди, які вахтовим методом подають. Вахтовим методом тут та, вже вже фактично місяць. Вони знаходяться в полі. Саме в полі, е, в полі безпосередньо в полі. Тобто, ми зараз кажемо не про якусь там умовну ТЕЦ, а саме в полі. Ми знаход... Так, знаходяться в полі. Там, де підстанція чи леп, чи що таке? Неважливо, просто в полі. Це називається роз'їзний характер робіт або польові роботи. Ну, тобто, а, якщо у газовиків... а Якщо у газовиків це вогневі роботи, газонебезпечні, земляні роботи. Це Типи я назвав, uh -huh. користуючись uh -huh. нагодою, е, нарядів допусків для аварійно е, бригад. Е, ну, десь така приблизна ситуація. Тому я особисто вдячний своїм колегам і закликаю громадян за можливості. З розумінням поставитися до ситуації. Ми перемогли. Ви от, от, це, це важлива заява зараз. Я впевнений, Ми перемогли. Ми перемогли. Росіяни вже от... А план був, ну дивіться, суто технічний, в чому? Вибити нам, грубо кажучи, понижуючі трансформатори спочатку. В тому числі. А далі що? А далі генеруючі потужності нам почати класти 에... турбінітет <гум> читає. Так, питання в тому, що коли вибиваються вузли з'єднання е, генерації то з системою, то лягає система, далі включається, підкреслюю, радіопропаганда. Зараз зверніть увагу, я не буду називати конкретні регіони, де, на жаль, Ворог намагається пробитись в радіоефір. Та що, Харків постійно Суми. Ну, прикордонні. Е, я просто з обережністю так. І це, між іншим, виклик, я вважаю, якраз для Міністерства культури України. Я, з вашого дозволу, не буду коментувати дії Міністерства культури, просто тому що я вже стільки його коментував і ще й з використанням обстенної лексики, що вже навіть Нацрада починає нервувати з цього приводу, тому відповідно. Ну, ми з вами люди культурні? Ви так, я не факт уже, чесно кажучи, особливо коли мова про міністерство культури йде. Ну питання в тому, що у нас, окрім я хотів би до чого, скажімо так, підвести відповідь на це запитання. Що у нас, окрім техніко-технологічних викликів, є, на мій погляд, великі виклики. З точки зору інформаційного простору, з точки зору е, ну, ті вброси, вкиди е, ті ж самі коментарі. От після нашої з вами розмови я більш ніж переконаний, будуть працювати традиційно е, російські проросійські боти. І що? Е, вони взагалі для нас е, не цікаві. Нам важливо донести угу. позицію е, до відома наших громадян. Я на це дуже сподіваюся. Ну, насправді я вам скажу, що мені, от -от, з одного боку, я дико мене бісить, звісно, дуже часто, коли люди починають. От... Ну, от у мене є знайома, яка працює на київській лінії 1551. Це лінія, там, ви розумієте, там, аварійна лінія, куди люди звонять, там, зі своїми проблемами. Ну розумієте, 80% дзвінків. Ну це ви можете мені не вірити. Це не релевантно. Я вірю вам, скажу більше того, в жовтні 2021 року я відбув відрядження в якості ага. директора з інтегрованих комунікацій НАК України» до Донецьк облгаз. Так е, ну, перш за все, що я перше зробив, це е, звільнив людей, які отримували зарплату ага. і е, фізично знаходились на непідконтрольній е, власне. Уряду України території нагадаю, що той момент у жовтні 2021 року Донецькоболгаз увійшов до структури корпоративного управління. Ну і розгорнув е, телефонну лінію довіри угу. і що там відбувалося, я просто маю на увазі, що зараз е, на жаль. Так, от якраз е, зараз вам скажу, там працювало е, приблизно п'ять операторів. <гум> Значить, обслуговували порядка 300 тисяч абонентів, підключених до газорозподільчої мережі, і мені давали послухати мої колеги, як згодом вже у листопаді, після того як Донецькобгаз перейшов, націоналізувався. Так повірте, був в жахливому стані. Так, от не менш жахливому стані були і споживачі, чому тому, що не було комунікації, повертаючись до, скажімо так, тієї історії, про яку ви розповіли з чатом. З окремим електромонтером, це неправильно, це велика помилка. Я все серйозно таки, так. Я сподіваюся, що а чого е... так людям вже комфортно, всіх дуже влаштовує. Тобто, прекрасна комунікація. Вони знають, що зараз їх виключать, зараз їх включать чітінка, пум. все. Так, але є нюанс. Такі? Він пов'язаний з тим, що це я би назвав би, такий комунікаційний кастиль для того, аби не було міфів, аби обслуговуючі організації дійсно називалась обслуговуючими, у них має бути відпрацьована вся вертикаль комунікації до споживача. Інакше у них майбутнього та... просто не буде. Знаєте, я ж не хочу, не хочу зараз там розкручувати якісь моменти, але ну, те, як комунікує дуже часто, ну, в найбільш проблемних точках, наприклад, та ж компанія ДТЕК і так далі. Ну, тобто, подзвонити їм нереально, але з іншого боку. А що ти їй подзвониш? Ну, а Що мені... тобі скаже оператор на лінії? Він скаже, ведуться ремонтні роботи. Як тільки так одразу. До а мені відомо, як вони, мені відомо, як вони комунікують, тому що, е, на жаль, я <кас> теж є е, споживачем, абонентом. <кас> ну, а що, що, ну ні, з іншого боку, дивіться, окей. Я до чого веду, що просто на 15.51 в основному телефонують люди, щоб сказати, що виключити там в сусідньому будинку світло. Е, да, у нас немає, ну, от їм горить, виключити. От що хреново, розумієте? І оце мене трошечки дуже виносить мозок, тому що потім, ну, в мене, я окей, не буду казати район, але знаєте, коли от у нас є один будинок, який дійсно не вимикають. Чому? Я перший же день пішов дізнався, бо там насос. Просто насос стоїть, який на весь мікрорайон качає воду. Якщо його виключить, все. А тому, що він був віднесений до об'єкту критичної інфраструктури. Безумовно. А я А давайте далі підемо. А для а того щоб пишуть, скарги на цей А біду. для того, щоб його віднести до об'єкту критичної інфраструктури, має бути лист від Київської міської ради. Значить, цей лист хтось підписав. А цей лист був підписаний лише тоді, коли було звернення від обслуговуючої організації цього насосу. Розумієте, от ця вам логістика. І тоді далі Київська міська рада на підставі звернення обслуговуючої організації цього насосу, пише листа про власне до оператора розподільчих мереж про прохання включити той чи інший об'єкт, який підключений до трансформаторного пункту номер такий то до переліку об'єктів критичної інфраструктури йдемо далі. Я вам більше то скажу, що навіть певні медичні заклади теж вимикають, і, і це велика, на мій погляд, це дуже велика проблема. Тобто, значить, коли, наприклад, Кабмін пише про коли вони там влаштовують перевірки обленерго, і пишуть що знайдена велика кількість там порушень, і постійно, наприклад, там фігурує місто Київ, то значить це такі, вони дійсно є ці порушення. Тут потрібно розуміти, що є порушення, які можливо, скажімо так, виконати або не допускати в майбутньому. А є от, справжні реальні? порушення, а є порушення. Які е, сприймаються очима споживачів із техніко-технологічної точки зору їх ліквідувати неможливо. Але наприклад, е, фідер, який е, підключений до об'єкту критичної інфраструктури, що таке фідер? Вибачте, я зв'язку, яка з'єднує умовно. Там ту ж саму, той самий відділок поліції або підрозділ державної служби надзвичайних ситуацій, тобто пожежну так. частину з електромережею. Їх вимикати не можна, тому так. що тоді вони не будуть приймати ну, дзвінки. Про ну тут все зрозуміло. І, так? А порушення в тому, що до нього приєднані ще кілька будинків, їх не вимикають, на них пишуть е, е, крики і всі кажуть, що це таке це несправедливо, бо їх не вимикають. Так, але ж питання, а як вони підключені? А, а вони не могли так підключені бути, що їх вимкнути неможливо. Mm -hmm. розумієте? Тобто, поясню на конкретному прикладі, вони можуть бути в топіковому, в скажімо так, стані, знаходиться однолінійної технологічні схеми. І mm -hmm. Якщо умовно вимикати станцію, яка є транзитною, від якої mm -hmm. заживеться, mm -hmm. і, да. mm -hmm. і вимикається все. Тобто, грубо кажучи, для того, щоб вимкнути цей. Будинок потрібно занулити повністю транзитну е, трансформаторну станцію. А якщо ми її нулимо, значить відповідно е, відбувається відключення від електропостачання об'єктів критичної інфраструктури. Тому е, такі споживачі, які підключені до ну, такої моделі, вони і власне е, не відключаються. Ну тобто, грубо кажучи, ніхто вас спеціально не вимикає, не вмикає, але ну все одно людям же ж хочеться, щоб була справедливість, навіть якщо в мене немає світла, головне, щоб там у той падлюк у вікні не світилося. Головне, аби завершилась війна перемогою України. 100 І вона завершиться перемогою України. Тому нам важливо зараз, на мій погляд, знову ж таки зробити висновки. От які аналіз так? проведених дій, так? от які висновки треба зробити? Я Яка у я... нас має бути енергосистема, враховуючи всю цю історію? Тут це зрозуміло. Децентралізована децентралізована, диверсифікована, діджиталізована, декарбонізована. Ну, декарбонізована, е, е... що то я як то вже сумніваюся, враховуючи ці розклади. Але, які є. Знаєте, це такі е, високі матерії, це все лірика. Ну, да. Нам потрібно, мені здається, все ж таки е, розпочати з іншого: е, це ринок електричної енергії, тобто безпосередньо фінансові потоки, е, власність, угу. форма власності тих чи інших. Об'єктів критичної інфраструктури, тобто ну, і безумовно чи ні так безумовно, і ні. це стосується в тому числі бенефіціарів операторів систем розподілу, які є громадянами Російської федерації. Ну, Це е, взагалі... ну і комунікація, тому що без зворотнього зв'язку ми без якісного зворотнього зв'язку бути нічого не може. Йдемо далі. Взагалі, я би про інше хотів би на іншому зробити акцент. От всі говорять енергетична безпека. Але ніхто не дає власне пояснення, а що таке енергетична безпека. Визначення ніхто не дає, тому що вони цього не знають. Так давайте з вами дамо визначення. Це достатня кількість ресурсів, які транспортуються, подаються через надійну інфраструктуру на фінансові ліквідні ринки, до яких має доступ платоспроможний споживач. Так, от, якраз із споживачем, який є носієм фінансового ресурсу, за який. Відбувається і ремонти, і інвестиції, і модернізації потрібно працювати. Я вже не буду говорити про рівень довіри, але нам усім потрібно працювати над тим, аби рівень довіри був такий, як у Збройних силах України. Потім ти згадуєш, кому належала більше половини обленерго в Україні. А тому тому, потрібно потрібно... А А власне, це впливає, скажіть, будь ласка, от те, власники, це вплинуло на цю ситуацію? Сам факт, що у нас більша половина належала росіянам. Я вважаю, що так. Тобто, грубо кажучи, Ну, тобто як це проявлялося? Тобто, що всі плани, все було у Росії наявне. Нас... Плани були вони ще з Радянського Союзу, Халічно. давайте будемо відвертими, але на рівні, власне, на найвищому рівні магістральних mm -hmm. систем електропередачі. А що стосується впливу російських бенефіціарів на роботу Наприклад. того чи іншого оператора систем так. розподілу, я вважаю, що це в тому числі позначалося на кадровій політиці, я вважаю, що це позначалося на бажанні в лапках. Ефективно працювати угу. і підтримувати в належному стані, в тому числі технічному стані, об'єкти енергосистеми. Тобто ми можемо сказати, що це вплинуло в тому сенсі, що цілком можливо, навіть чи впродовж війни ці це люди... саме стосується, пробачте, пане Богдана, вас переб'ю і операторів мереж. мерично. І я не виключаю, що між іншим згадайте, при кому відбулись е, власне mm -hmm. ці всі процеси, відбулись ці процеси е, під час панування проросійських політиків або російських mm -hmm. політиків. Так mm -hmm. я не виключаю, що це був один з елементів е, гібридної агресії. так. Тому що знову ж таки, повертаючись до споживачів, до головних на ринку електричної енергії, на ринку газу, так, ворог намагався наблизитись, максимально наблизитись до споживача, аби в певний момент часу це зробити ну, бо не як це культурно сказати, пакость. Ну, всіх просто підсадити, да, тобто. Так, да, коротше, тут дуже багато ще питань, але це складно все в одну годину вмікнути. Добре, дякую вам дуже за розмову. Це був аналітик енергетичного сектору Максим Білявський. Дякую дуже за розмову. Дякую, ще раз панати ж да. дуже складні речі. Я сподіваюся, людям пояснили. Сподіваюсь, не останній раз будемо пояснювати ще, тому що я сподіваюся. От тепер у людей почало з роз'являтися розуміння, що таке критична інфраструктура. Можливо, у нас буде така нагода отримати фідбек від наших Боже. слухачів. Я думаю, і що, тоді відповідати на конкретні запитання? Да, я думаю, що так, ми теж це було зробимо. більш продуктивніше, мені так, здається. Так, так, так і зробимо обов'язково. Дякую вам дуже за увагу. Побачимось, почуємось.